З вашого дозволу я розпочну нашу зустріч. Перше. Закон про вільний обіг зброї в Україні буде прийнято. І ми залишимо цю справу з точки зору її підтримки у парламенті і на вулиці виключно після прийняття цього законопроекту. На наше глибоке переконання, зброя, її легальний обіг в країні – останній аргумент спільноти звичайних пересічних українців в державі, аби захистити свої права. Саме це, на нашу думку, серйозно змінить зміст і паритетність діалогу людей і влади. Ми починаємо низку кроків, пов'язаних з підтримкою цього законопроекту. Я сьогодні ініціював створення у парламенті міжфракційного об'єднання «За право на зброю». Сьогодні мною буде і завтра проведено низку зустрічей з народними депутатами, які, я переконаний, згодяться увійти до такого об'єднання. Ми починаємо велику національну кампанію, аби, перше, пояснити кожному без винятку українцеві у місті, у селі, скрізь, що факт легалізації обігу зброї в країні і реалізацію конституційного права на зброю громадян лише призведе до зниження криміногенної ситуації, створить усі умови для опору диктатурі. І третє, найважливіше, це передумова і можливості, це фундаментальна можливість для, в разі необхідності, а така необхідність назріває, мобілізації, підкреслюю, всього українського суспільства у своєрідну резервістську армію. Швейцарія, маючи практику імплементації подібної суспільної норми, може за 2 доби мобілізувати армію більшу, ніж армія Росії. Підкреслюю, більшу, ніж армія Росії. Статистика застосування цієї норми показує, що в цілому за наслідками реалізації цієї норми злочинність, рівень злочинності знижується приблизно на 17-22%. Це середній показник, який отримала Чехія, який отримали низка країн Європи. Це середній показник у окремих штатах, де ця норма працює, в Сполучених Штатах Америки і так далі. Тобто завдання у нас 3. Перше – захист громадян від диктатури і упередження формування такої диктатури. Друге – зниження криміногенної ситуації в країні і фактично виведення країни з неймовірного колапсу, пов'язаного з обігом нелегальної зброї. Третє – створення передумов, аби кількамільйонною армією громадян відповісти на зазіхання будь-якої, підкреслюю, країни на нашу цілісність і наш суверенітет. Позавчора ми в лапках відсвяткували річницю підписання Будапештського меморандуму. У нас відібрали ядерну зброю. Я звернувся до Генерального прокурора України Яреми, аби він дав правову оцінку діям першого президента України Леоніда Кравчука, пов'язано фактично з здачею національних інтересів нашої країни і здачею ядерної зброї. Ви бачите, що учасники меморандуму не виконують своїх зобов'язань. І з цього приводу має відбутися відповідна дискусія. Але разом з тим ми маємо право на компенсацію, пов'язану з забезпеченням громадян рівноцінним засобом захисту. Чи відносно рівноцінним засобом захисту. Ми запрошуємо усі громадські організації, профільні і непрофільні, до обговорення законопроекту. Ми
створили сьогодні суспільно і правову провокацію в країні, в хорошому розумінні цього слова, аби кожен із зацікавлених громадян, експертів, у тому числі міжнародних експертів, лідерів і учасників, організаторів, засновників громадських, профільних громадських організацій долучилися до доопрацювання такого законодавчого акту. Ми повинні вийти на той закон, який буде сприйнятий суспільством і проголосований у Верховній Раді України. От, власне, все, що я хотів попередньо сказати. Я, напевно, трошки додам стосовно, власне, законопроекту, яка була ідея. Тобто ми написали самий ліберальний законопроект про зброю в цій країні. Було більше 15 спроб внесення в парламент закону про зброю. Чому ми зробили саме так? Все дуже просто. На сьогоднішній день в нашій країні існує легальна зброя, але немає закону. Все регулюється інструкцією Міністерства внутрішніх справ. Вона, скажімо, недолуга. І вбудовувати її в нову систему, в новий інститут права на зброю було недоцільно. Тому наш законопроект ліберальний, і він увібрав у себе найкраще, що є в міжнародному законодавстві. Це досвід Чехії, Італії, Молдови, країн Прибалтики, Грузії, Сполучених Штатів Америки. Ідея яка? Перше, ліквідувати дозвільну систему МВС як інститут. Вони не потрібні у 21 столітті перекладати папірці і відрізати від дозволу на придбання, я не знаю, якісь частинки. І це в кожному районі сидять люди, які отримують зарплату. У нас все-таки 21 століття, існують бази даних, інформаційні системи, які дозволяють це робити. Це, до речі, реалізовано в багатьох країнах світу. І, власне, в деяких сферах життя це реалізовано і в Україні. Тому це, ну, якби, головна і принципова позиція. І ще одне. В нашій країні дійсно є легальна зброя, але вона не виконує свою базову функцію, функцію безпеки. Ви можете володіти зброєю в нашій країні, можете з нею, не знаю, там, займатися спортом або розважатися десь на стрільбищах і в тирах, ви можете займатися полюванням, але як тільки ви з цією зброєю спробуєте захистити себе, у вас буде виникне купа проблем. Тому що законодавство наразі, воно недолуге в питанні захисту. Я думаю, що ми можемо перейти, напевно, до питань. Якщо є конкретних по закону, я постараюся на всі відповісти. Єдине, що додамо окремо, всі ці кроки законодавчі пов'язані з продовженням чи реалізацією, імплементацією вже в вигляді законодавчих актів моєї антитерористичної доктрини. І наступним кроком буде реєстрація законопроекту про резервістську армію, з тим, щоб можна було в разі необхідності швидко мобілізувати необхідну кількість громадян для захисту інтересів нашої цілісності, нашої країни, території нашої країни. Такий законопроект буде внесено або на цьому, або на наступному тижні. Будь ласка, запитання. Дмитро Хилюк-Унян, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, коротко, тезово, основні положення законопроекту, наприклад, про яку мову йде зброя? Це нарізна короткоствольна, це нарізна автоматична зброя. І що буде дозволено по цьому законопроекту? Це носіння, застосування, використання, чи носіння тільки приховано, чи відкрито, чи використання тільки в будинку, в своєму помешканні, чи будь-де? І які будуть внесені зміни, там, наскільки я розумію, потрібно зміни також до кримінального кодексу, оскільки самооборона в нас зараз розцінюється зовсім по-іншому. Дякую. Нормами закону регламентовано певний традиційний для міжнародної практики порядок використання застосування, обмеження щодо використання застосування, зокрема, неприпустимість її носіння в органах державної влади на громадських заходах і покарання за такі дії. Це перша складова. А друга, я думаю, що вже деталі цієї історії ви розповісте більш. Дякую за питання. Ви так зразу видно, професійний журналіст. В одному питанні 10. Просто якщо я щось забуду, то ви, будь ласка, нагадайте, добре? Перше, яка зброя буде дозволена? Ми цим законопроектом передбачено надання права громадянам України купляти
будь-яку вогнепальну зброю, нарізну чи гладкоствольну, короткоствольну чи іншу, крім кулеметів. От, тобто це фактично весь спектр зброї. Від пістолетів, рушниць до карабінів і автоматичних карабінів. Це перше питання. Друге, тепер стосовно застосування його в, ну, в практичній площині. Цим законопроектом передбачено право громадян, по-перше, на носіння зброї. Воно має здійснюватися приховано. Ну, робиться це для того, щоб люди не провокували одне одного, ну, там, якимось відкритим публічним демонструванням зброї. І, власне, за публічну демонстрацію зброї передбачена відповідальність. Це друге ваше питання. Тепер стосовно застосування. Безперечно, ми фактично там змінені, ну, норми, якщо брати сьогоднішню інструкцію, яка, ну, там, транспортування можливо лише в багажнику автомобіля, розрядженої зброї, окремо від боєприпасів. І відповідно, якщо на вас станеться напад в автомобілі, ви жодним чином не зможете себе захистити. У нас виписані норми носіння, транспортування, зберігання вдома таким чином, що вони якраз забезпечують громадянину можливістю зброю використовувати для самозахисту. Це був основний, тому що, як я вже казав, цю базову річ, функцію зброї як інструмента, який дозволяє захиститися громадянину, наразі вона не реалізована. Тому у нас можна зброю зберігати, транспортувати і, я не знаю, там, перевозити і так далі. Тобто, єдина вимога, це має бути безпечно для оточуючих, і власник зброї несе за це відповідальність. Ну, аналогія фактично з автомобілем. Да? Тобто, ви керуєте такий автомобіль, можете завдати шкоди іншим. Але, дивіться, стосовно видів транспорту, да? У нас діють нормативи, ну, якби закони, там може встановлюватися окремий порядок на різних видах транспорту. Допустимо, українська залізниця каже, ми хочемо, щоб в поїздах залізниці зброї не було, або встановлюють якийсь порядок. Вони, ну, якби можуть ініціювати і розробити такий порядок і встановити. Будь-які фактично громадські організації можуть, ну, мовно кажучи, кафе, да? Може власник сказати, я не хочу, щоб в моєму кафе були люди зі зброєю. Будь ласка, є якби порядок на видах транспорту, є в законі так звані guns-free zone, да? Зони вільні від зброї. Але на цього власника, на ці організації, державні, недержавні, будь-які, покладається додаткове зобов'язання – забезпечити безпеку. Тобто, якщо вони називають, ну, хочуть, щоб там не було зброї, вони повинні забезпечити безпеку тих, хто там буде знаходитися без зброї. О, така от вимога. Ви знаєте, найкращим тестом для... Я розумію природу цього запитання, його філософію. Найважливіше запитання. Але найкращим тестом на зрілість і здатність українських громадян до цього закону є поведінка в умовах першої і другої революції. Зокрема, протягом Євромайдану. Ми всі прекрасно розуміємо, що на його території було багато людей з засобами захисту, називаємо це так. М'яко кажучи, засобами захисту. Перший постріл не пролунав із натовпу, часом кілька більш ніж мільйонного натовпу, ні першої революції помаранчевої, ні революції гідності. Не пролунав з боку мирних громадян. І тому таких прецедентів стриманої, зрілої, мудрої поведінки народу по світу в історії практично немає. І тому особисто я вважаю і виходив з того, підтримуючи цю ініціативу і реалізуючи своє право на законодавчу ініціативу, з того, що ми в цьому питанні абсолютно зрілі. Друге. Насправді треба подивитися правді у вічі і чесно один одному сказати. Обіг зброї в країні сьогодні вільний. І можна купити, ми проводили дослідження, журналістське розслідування, можна придбати вільно в інтернеті і не в інтернеті. Автомат Калашнікова за $400. Вже за 400. Ще півроку тому він коштував 1200.
Друге. За 200 гривень можна придбати гранату, бойову гранату, в будь-якому периферійному місці. Якщо ми сьогодні не вирішимо питання легалізації і питання відповідальності, не унормуємо цей обіг і не приведемо це до порядку, і не будемо робити кроки, пов'язані з формуванням культури, зброя буде продаватися під дитячими садками. Треба тут виправити перебіг історії і на ті виклики ключові, які стоять перед країною, сьогодні вже відповідати зараз. Це надзвичайно серйозне питання. Це питання серйозніше, ніж питання навіть реформ в країні, соціального забезпечення, збільшення чи зменшення пенсій, їх заморожування, зарплат і так далі. Це сьогодні ключове питання, бо це питання часу і моменту можливого потенційного вибуху в країні. Друге, друга складова. Сьогодні уряд України ініціював, ну, де-факто ініціював низку надзвичайно непопулярних кроків. Якщо ці кроки будуть успішними, і ми отримуємо так званий фідбек через кілька місяців, отримаємо результат від цих кроків, звичайно, це буде великим доробком нашим спільним, там, коаліції, парламенту, нового уряду, міністрів, і в разі, і в момент, скажімо, успішного цього діалогу із громадянами, в питаннях реформ. Якщо цього не відбудеться, то вже через рік ми будемо жити в так званий кризовий небезпечний період, коли не виключно, що люди з нелегальною зброєю прийдуть до Кабміну, адміністрації президента і Верховної Ради України. Я скажу простіше. Якщо коаліція з прем'єром, урядом і Верховною Радою України не спрацює протягом поточного наступного року в питаннях радикальних, змістовних, необхідних реформ, восени наступного року люди з нелегальною зброєю прийдуть в п'ятницю на засідання Верховної Ради України. Коли там буде прем'єр, усі віце-прем'єри, варяги і неваряги, коли там буде коаліція і опозиція, спустять увесь цей, усі ці політичні еліти вниз по вулиці Грушевського, на стадіон імені Лобановського, і там розстріляють. Якщо буде закон, то родичі депутатів будуть знати, з якої зброї і хто кого застрелив. Якщо закону не буде, то і знати не будуть. Сергій малює апокаліптичні картини. Ні, а може я теж додам, що... Це так, щоб було зрозуміло і було ясно необхідність... Можна запитання продовжити? Я просто додам, що сусідня Молдова має досить ліберальне, дуже ліберальне законодавство щодо зброї, але прийняти її змусило цей закон про зброю якраз ситуація в Придністров'ї, коли в Молдові почало з'являтися багато нелегальної зброї. І в нас сьогодні роль нашого Придністров'я фактично відіграє зона так званої антитерористичної операції, звідки теж іде потік нелегальної зброї. Запитання. Станіслав Фещенко, 1+1. У мене 4 запитання, насправді, буду по одному. От щодо останнього вашого, що уряд може розстріляти, власне, ви для цього прийняли пункт 3 статті 2. Кожна особа має право застосувати зброю. І далі. Для протидії особам та організаціям, які здійснюють дії щодо узурпації влади, зокрема, здійснюють захоплення державної влади шляхом насилля або інший неконституційний засіб. Це, вибачте, дивіться, це звичайний мітинг. Хтось кинув у вікно камінням, у вікно мера. Все, я думаю, що він хоче захопити владу. Пішов, розстріляв мітинг. Ні. Я вас дивую, але це норма міжнародного права. До речі, генеза її виходить із біля по права. Ну, загальної конституції прав людини, насправді. Народ має право на повстання. Те, що ви, ну, суть вашого питання, чи розстріляють когось на мітингу, можуть розстріляти, так, але людина понесе відповідальність, тому що співмірність правопорушення, розбита шибка і застосування зброї, ну, дещо різні. І суд, я думаю, визначить, що людина, яка застосувала таку, ну, цю зброю в цій ситуації, не права. Але з іншої сторони, якщо подивитись на події, ну, Майдану, да, там піврічної давнини, коли міліція застосовувала зброю і фактично була здійснена узурпація влади. Народ і так використав цю зброю. 20 лютого народ стріляв по правоохоронцях. Та прощай, тітушки були зі зброєю. Тітушки були? Ні, ну, ми говоримо, розумієте як? Є, я ж кажу ще раз, є право на повстання, право на спротив. Це міжнародний...
ну, не знаю, міжнародний правовий досвід. Він є в купі документів, він є в Конституції ФРН, допустимо, така стаття. Є в преамбулі до загальної декларації прав людини. Він є в конституційних документах Сполучених Штатів. Те, що його немає в Україні, ну, в Конституції українській, це проблема. Як в цей закон конкретно це питання включено якраз для дискусії, тому що я би хотів, щоб це було записано в нашій конституції. Знову ж таки, давайте повернемося до реальності. Треба зрозуміти одну деталь: країна змінилася. Ніхто з пісенниками, підкреслюю, ніхто з пісенниками і піснями під Кабміни вже виходити не буде. Загинуло більше 100 чоловік на Майдані, прекрасних патріотів. Тисячі людей гинуть на сході, як мирного населення, так і тих, у кого в руках зброя. І для того, аби упередити подібні прецеденти в майбутньому, усі сторони потенційного соціального, політичного або будь-якого внутрішнього конфлікту чітко повинні розуміти, що є круглий стіл, де потрібно знаходити порозуміння і де потрібно формувати діалог. Інакше будуть гинути люди. Оцей акцент, він принципово, як Черчилль говорив, знаєте, краще бла-бла-бла, ніж пів-пав. Добре, скажіть, будь ласка, чому ви в такому разі відмовляєте у праві на зброю в Бібні? У нас 90% населення має зарплату 2,5 тисячі, а у вас свідоцтво на носіння зброї коштує 500 податкових мінімумів. Це 8,5. Так, дивіться, Три зарплати місяць. Це провокація була, це була наша правова провокація, тип, щоб бідні, такі як ви, наприклад, такі захотіли зброю і сказали, ми хочемо зниження, от ваша пропозиція. Ми повинні, знаєте, якщо говорити, скажімо так, з цього приводу не жартувати, ми повинні відкрити дискусію. Ми сьогодні зробили неймовірне. По-перше, за останні кілька років керівництво Верховної Ради України і адміністрація, власне, в такому широкому розумінні Верховної Ради України не давали реєструвати такий закон. Ні ВО «Свобода», ні будь-яким іншим ініціаторам і розробникам. І тому такі закони просто гуляли в експертному середовищі, їх обговорювали. Мені по тим чи іншим причинам, ну я розумію по яким, не відмовили в реєстрації такого законопроекту. Звичайно, я усвідомлюю, що не маю абсолютної підтримки у блоці Петра Порошенка, членом фракції партії, якої я є, цього законопроекту. Але це справа часу. Я переконаний, що сьогодні на часі провести об'єктивну, нарешті, соціологію з невикриленими питаннями і дати відповідь на запитання, як до цієї ідеї ставиться українці. Але цьому мав би передувати внесений законопроект. Ми це зробили. Зараз ми починаємо величезну просвітницьку кампанію і вас запрошуємо до цього процесу по території всієї країни. Ми проведемо, якщо треба, сотні круглих столів по всій Україні, щоб донести в регіонах, районних центрах, в містах мотиви, методологію і особливості закону. В кінці кінців, зараз ми створюємо відповідну міжфракційне об'єднання у Верховній Раді України. Там знайдеться, я переконаний, з десяток народних депутатів, які долучаться до такої роботи. Зокрема, я переконаний, це будуть і комбати, які після нас, до речі, прийдуть, ви можете їм задати запитання з цього приводу. Я переконаний, так само сьогодні величезна кількість людей повернеться з АТО. Я вірю в те, що все-таки АТО буде згорнуто і буде там знайдено якийсь компроміс, мирний компроміс. І ці 50 тисяч людей, які побували в пеклі, аби туди не повертатися і не повертати цілу Україну, так само допоможуть нам в кінці кінців добитися прийняття цього закону. Я не перебільшую і не применшую. Ми формуємо загальнонаціональний рух, аби реалізувати право українця, конституційне право українця на захист свого життя, своєї сім'ї, свого робочого місця, своєї країни, своєї гідності перед узурпаторами, агресорами і корупціонерами. Ну, я про 8500 розповім, добре.
скажіть, зброя з 18 років, це теж провокація? Ні, це не провокація. У нас купа хлопчиків без зброї, просто на машинах побувало вже з 18 років купа народу. Я вам зараз поясню. Сотні людей. Я зрозумів питання. Покарання ніякого не було для них. От вас як людину, я не знаю, які почуття ви... Ви відчуваєте, коли дізнається інформація, що в Донецькому аеропорту загинуло уже 4 хлопчики 18 років, які зі зброєю в руках боронять країну, і які отримали всю повноту конституційних прав 18 років. Вони можуть голосувати, отримувати кредити, одружуватися, отримують обов'язок служити в армії, захищати країну, а потім оцей хлопчик з зони АТО прийде сюди, в Київ, і ви йому скажете, знаєте, ти ще малий, тобі треба почекати 7 років, щоб купити нарізний карабін? Ну це смішно. Знаєте, я думаю, що Верховна Рада потрібно скаже, поставити. Що у нас хлопчики дорослішують в 21 рік, і тоді ми цей закон перепишемо на 21 рік, або на 25, або на 30. Тобто, якщо ми говоримо, що людина отримує всю повноту конституційних прав 18 років і може загинути за країну, то чому вона не може володіти карабіном? Я скажу інакше. Попереднє скликання в парламенті був там на посаді секретаря комітету з питань національної безпеки і оборони. І зустрічався протягом року, мабуть, сотнями батьків дітей, яких відправили воювати за Україну у зону АТО. І коли стоїть питання про те, чи відправляти 18-річного хлопця, а інколи двох братів з однієї сім'ї села на війну, ми це не обговорюємо. І держава приймає рішення відправляти. А коли стоїть питання, чи дати право, підкреслюю, право на захист таким людям, то ми чомусь ці питання обговорюємо. Тривалий час. Всі говорили про те, що в нас погана молодь. Вона спилася. Вона згулялася. Вона лінива. Але на Майдан 80% вийшли саме молодих людей. І захистили країну від Януковича. На війну серед добровольців 80% дуже молодих людей від 18 до 30 років. 80%. Тому треба цей прошарок населення наших співгромадян поважати, дати їм можливість реалізувати своє конституційне право. І ще одне. Людина 18 років отримує права відповідно до Конституції. І вона не може мати більше або менше прав від того, що їй 19, 20 чи 21 рік. Це якраз виклик для нашої країни – працювати в цьому середовищі. Адже ми створюємо Міністерство інформації, адже ми створюємо масу інших відомств, інститутів державних, ініціюємо масу різних програм, якраз, мабуть, для того, аби зреалізувати їх у напрямку формування певної зрілості серед цього прошарку населення, зокрема. Якщо тобі виповнилося 18 років, і якщо тебе держава має право відправити воювати – за Яценюка і Порошенка, це означає, що Яценюк і Порошенко повинні гарантувати тобі право на захист на вулиці. Право на захист від Яценюка і Порошенка, зокрема. Право на захист від Путіна і інших президентів, зокрема. Право на захист від корупціонерів. Бо Господь Бог дав тобі життя, а не президент чи прем'єр. І ти, керуючись духом закону, керуючись змістом закону, нормою і необхідністю історичною, яка сталася в країні, маєш отримати право, це право на реалізацію. І все. Можна, так? Да? Але до Мар'яна України. Скажіть, будь ласка, Сергій, от ви багато говорили, що зараз оружие, поток оружия йде із зони АТО. Ну, це ні для кого не секрет, собственно говоря. А спочатку він йде із Росії, а потім... в будь-якому випадку, йде з Востока, как бы, скажімо так. Не пробовали ли вы что-то сделать, какой-то законопроект, в общем-то, чтобы как-то контролировать этот поток? Потому что он действительно неконтролируемый. Оружия у нас сейчас больше, чем, наверное, грибов в лесу. Нет, этот поток контролировать невозможно. Потому что этот поток на 90%, состоит из российского оружия. Оружие российской армии или купленного на налоги российских налогоплательщиков. Именно оттуда происходит ключевой транзит этого оружия в зону АТО. Это первое. Второе. Как раз нашим законом мы стремимся урегулировать не незаконный поток, а урегулировать право.
Потому что я знаю прецеденты. И многие к нам обращаются через сеть Facebook. И по телефону, и при личных встречах. Поддерживая нашу инициативу, как раз в той части, что сегодня гражданину не нужно будет на черном рынке покупать гранату, автомат. Сегодня есть тенденция, я официально хочу сказать, сегодня есть тенденция до підпільного озброєння нації. Тому що рівень усвідомлення громадянами загрози повномасштабної війни між Україною і Росією щодня підвищується. І існує, вже формується чітке розуміння того, що рано чи пізно такі процеси відбудуться. І сьогодні існує тенденція, хвиля самоозброєння громадян. І тут є дуже простий вибір. Або ми опануємо цю хвилю через регламентацію і унормування цих відносин і процесів, або громадяни знову реалізуються самостійно у незаконний і неприродний спосіб. І це унеможливить облік і запобігання тим злочинам, які можуть бути в країні. А я розумію зараз, що ми на порозі надзвичайно серйозних соціальних діалогів. Тільки не таких, як були ще рік чи два тому за круглими столами з псевдопрофспілками і псевдороботодавцями. А діалогів із застосуванням сили, діалогів на вулиці. І тут дуже важко буде знайти якийсь компроміс. І ми сьогодні повинні розуміти, що не наводячи порядок в інструментах, які можуть застосовуватися в такому діалозі, я кажу конкретно про зброю, ми не зможемо запобігти криміналізації взагалі цих соціальних процесів. Тобто, Сергій, уточнення. Тобто ви хочете сказати, що покупали люди не в інтернеті, а йшли в магазини оружейні і там покупали. Підтримували оружейників наших, так? Да? Я хочу сказати, що у нас є прекрасні традиції військово-промислового комплексу. І ми були країною, і є країною, яка має технології, має прекрасну школу, має прекрасну практику і культуру, і має місце своє в міжнародній військовій економіці. І я переконаний в тому, що наш закон спричинить і створення нових робочих місць. Наш закон додасть економічного потенціалу країні, і додасть грошей до бюджету. І наведе порядок в обігу зброї. І наведе порядок у діалозі між владою і людьми. І ще один вопрос. Будуть ли змінення в Уголовному кодексі в статті «Превышение мер допустимої самооборони», що стосується, тому що це напряму зв'язано з оружием? Безумовно. Ми сьогодні, говорячи простою мовою, кинули першу лопату. Ми запрошуємо усіх до дискусії. Ми запрошуємо усіх до експертної роботи. Я думаю, що це питання життя і виживання країни. І байдужим тут не може бути жоден громадянин. Жоден громадянин. І кожен, у кого є ідеї, хто за чи проти цього руху, має долучитися до цієї дискусії. Разом ми народимо ідеальний народний закон. Ми сьогодні зробили перший крок. Я розумію, що, напевно, нікому з депутатів не зареєстрували цей закон. Проте по тим чи іншим причинам, розуміючи, що ми не покинемо цю справу реєстрації, просто прийдемо, не покинемо цю справу реєстрації, і нам такий закон зареєстрували. І тому це велика перемога, це великий перший крок. Я розумію і усвідомлюю масштаби відповідальності за ініціювання цієї історичної віхи в відносинах влади і людей, діалозі влади і людей. І готовий продовжувати цю боротьбу аж до прийняття цього закону. А він буде прийнятий. Закон про зброю в країні буде прийнятий. Рано чи пізно. Краще рано. Денис Попович, тут я. Денис Попович, Апостроф. Таке питання. Є інші асоціації, які вже довгий час розробляють закони про зброю. Зокрема, Асоціація власників зброї. Там десь вони вже біля 3 років... П'ять, вже. 3 роки на їх відсутній сайті, вся річ. Ви якимось чином співпрацювали з ними? Або співпрацюєте? Є якась у вас координація дій? Бо у вас закони на ту саму тему, але вони відрізняються. Дивіться, є дійсно асоціація власників зброї. Ми не координуємо нашу діяльність. Умовно кажучи, весною вони намагалися подати свій законопроект разом з фракцією «Свободи».
Чому так сталося? Да? Тобто, фактично, по-перше, законопроект Української асоціації власників зброї, він має ширший предмет. Наш закон називається про зброю, про вогнепальну зброю цивільного призначення. Ми в нашому законопроєкті не торкаємося питань володіння холодною, газовою, пневматичною, іншими зброями. Ми говоримо виключно про вогнепальну. Тобто наш закон, він вужчий. От. Стосовно координації в майбутньому, ми відкриті для діалогу і запрошуємо Українську асоціацію власників зброї приєднатися до загальнонаціонального діалогу, і їхній досвід нам дуже знадобиться зараз. Друге, це скоріше репліка, ніж питання. Я, ну, на мій погляд, вам слід попрацювати над визначенням вашого закону. Бо перше, я одразу прочитав визначення стосовно цивільної зброї, цивільного призначення, то у вас там дуже великий розбір. Калібр, ви визначаєте цю зброю будь-яка ручна, нарізна, гладкоствольна і так далі, калібр від 4,5 до 20 мм. То в цьому діапазоні є такі види зброї, які не можуть вважатися зброєю цивільного призначення. Є там протанкові рушниці, є там снайперські гвинтівки великого калібру, які пробивають броню. І так далі, що тому подібне. Дивіться, стосовно снайперських... Це те, що написано чорним по білому. Я зрозумію, так. Для економії часу я зрозумів ваше питання, тому починаю відповідати. Стосовно снайперських гвинтівок великого калібру, ви їх зараз можете придбати. Підіть в магазин 308, 3006, будь ласка. 12,7, я не знаю, здається, не продають, ну, напевно, тому що ніхто не возить, а так би продавали. Ну, добре. Да. Стосовно протитанкових рушниць, ну, розумієте, якщо виріб цей називається протитанкова рушниця, то він має і... Він знаходиться в військовому обігу. Тобто це військові частини або якісь інші силові структури. Нас написано, наш закон не розповсюджується на зброю, яка, згідно законодавства України, має обіг лише у військових... Стаття 6. Військов... Визначення, яка зброя має цей обіг. Так, слухайте, це є визначення, є закон України про Збройні Сили України, є закон України про відчуження військового майна, є закон України про порядок цього відчуження. Навіщо нам дублювати ці речі... Ну, так не робиться просто. Тобто, якщо, ну, я розумію, що це питання, можливо, воно потребує уточнення, якби ми будемо це робити. Регламентує окремо. Не регламентує. Цей закон не регламентує, інші закони регламентують. Ну, наша місія народити ідеальний закон. Для того, щоб його почати народжувати, потрібна дискусія. Ми перший крок такої дискусії зробили. Зараз у парламенті і за його межами ми продовжимо удосконалювати закон. Очевидно, що це питання турбує більшість українців. Очевидно, що ми матимемо досить широке експертне середовище для того, аби довести цей закон до ідеального і, головне, адекватного сприйняттю, можливого сприйняттю суспільством і експертами. І очевидно, що такий закон буде змінений. І ті всі пропозиції, зокрема, ті, про які ви говорите, вони, безумовно, мають право на життя, мають право на певну експертну оцінку. Я хотів зараз додати короткий коментар. Безумовно, ми говоримо, що закон, він зазнає змін. Да? Для цього є, ну, власне, процедура розгляду законопроекту, передбачає можливість внесення в нього змін. Причому, як на етапі обговорення в комітетах, так і, власне, вже у стінах парламенту. Але ми, власне, ну, Українська стрілецька асоціація, принципово з тим, концептуально закон не може бути змінений. Можуть бути уточнені визначення, можуть бути, умовно кажучи, я не знаю, там розширення або звуження якісь поняття, чи, можливо, там певні права там на носіння чи транспортування. Якщо суспільство дійсно буде цього бажати і скаже, що от ми хочемо, вважаємо, що так треба бути. Ну, будь ласка. Але концептуально, що мається на увазі? Ми прибираємо дозвільну систему. Ми залишаємо що? Ми залишаємо контроль. Ну, право на зброю отримує по цьому закону хто? Це ті люди, які не мають проблем зі здоров'ям, та? Тобто які судом не визнані недієздатні. І люди, які не мають проблем з криміналом. Тобто ті, які не здійснювали злочини фактично. Та? Тобто криміналітет і просто хворі люди зброю не отримують. Все. Якби, і інших обмежень у нас в законі фактично немає. Там зараз почалася дискусія. У нас, ну, умовно кажучи, ми, коли писали законопроект, передбачали, що зброю в Україні зможуть також купувати іноземні громадяни, які мають тут вид на проживання. Да? Ну, це викликало дуже, ну,
буквально вчора ми написали цю статтю, викликало жваве обговорення. Народ боїться надавати зброю іноземцям. Ну, відповідно, будемо вносити якийсь коректив. Можна ще запитати? Да, будь ласка. Щодо результатів, щодо механізму придбання зброї, у мене тут у вас дуже велика прогалина. От дивіться, спочатку отримується, проходиться навчання, отримується сертифікат. Хто проводить це навчання? Це стрілецькі клуби, це хто? Це може бути будь-яка приватна лавочка? Дякую за запитання. Ви юрист, напевно, ні? Я журналіст. Але... ну, ви просто таке імперуєте поняття прогалини. Я думаю, що ви, може, у вас друга освіта, що юридична. От дивіться, людям проходить навчання, отримує сертифікат. Хто його дивіться, дає? От коли ми писали цей законопроект, є такий інструмент, як аналогія права. Да? От у нас автомобіль – це засіб підвищеної небезпеки. Автошколи у нас… є різні, правда? Єдина вимога до автошколи, якщо ви хочете займатися цією діяльністю, отримати ліцензію, що ви можете займатися цією такою діяльністю. Точно так ми написали в нашому законодавстві. Якщо є людина, яка вважає, що вона може навчати зброю, фізична особа-підприємець, стрілецький тир, юридична якась компанія, вона йде і отримує ліцензію. Те, що вона має право займатися цією ліцензією. Встановлює певна програма, да, там якісь теоретичні знання, правові. Вибачте, автомобіль не засіб для вбивства, ну, принаймні, на папері. Ви знаєте, скільки гине в ДТП? Більше, ніж від зброї. Більше, ніж від зброї. Це тенденція по всьому світу. Тому я би так не казав. Тобто ви фактично будь-кому... даєте право видавати цей сертифікат. Будь-кому це, чекайте, будь-кому це, якщо не було б ліцензії. Якщо є ліцензування, то це вже не будь-кому, це тому, хто отримує ліцензію. Ліцензійні вимоги... А вже прописані законодавчо, то от такі от. МВД, хто? МВД, це правильно. Окей, я коротко тоді розкажу, як ми це бачимо. Людина, громадянин України, який досяг 18 років і не має проблем з криміналом, не має проблем зі здоров'ям, він йде на стрілецькі курси, які мають ліцензію. Відповідно, що, розумієте, стрілецькі курси, вони передбачають і практичне застосування зброї. Відповідно, і це буде прописано в ліцензійних вимогах. Як можна навчати зброю або... як я кажу, аналогія, керувати автомобілем, не маючи автомобіля, не маючи місця, де ти будеш це робити. Тут вже підзаконний акт. Тут вже, розумієте, якби, ну, це підзаконним актом регулюється. Ліцензійні вимоги мають забезпечити, щоб людина мала теоретичні знання і практичні знання. Ну, очевидно. Вона йде на ці курси, отримує свідоцтво про закінчення курсу. Далі з цим свідоцтвом вона йде в магазин. Приходить в магазин і каже, я хочу оцю зброю, оцю і оцю. Продавець в магазині перевіряє її по базам даних. Тут було, ну, до речі, також є запитання, чи буде в цих базах даних якась, ну, особиста інформація. Насправді ні, це не потрібно. Просто прізвище Іваненко Іван заборонено, або його просто немає в цій базі. Заборонено рішення суду таке-то, таке-то. Якщо він забув, то продавець йому нагадає. Він піде тоді в суд і буде поновлювати своє право або оскаржувати. От. База МВС, база Міністерства охорони здоров'я. В базах громадянина нема заборон. Він отримує, продавець вносить його дані в реєстр зброї, видає йому свідоцтво прямо в магазині. І громадянин щасливий, сплачує податок, який, до речі, ну, сума податку, звичайно, буде обговорена, тому що ми поставили за високу планку. Сума податку спрямовується виключно в місцеві бюджети, тому що у нас в нашому законі якраз місцеві органи влади, вони отримали якби обов'язки створювати умови для того, щоб громадяни на їх територіях там навчалися володінню зброєю безпечно, розвивали культуру, вони отримують на цей гроші, вони отримують оцей податок. Тобто він перераховується не до державного бюджету, він перераховується місцевій громаді. І вона вже визначає, проводити навчання в школах, чи будувати там стрільбище, чи може, ну, я не знаю, там, надавати їх в оренду, ці земельні там участки і так далі. Все, людина отримала зброю. Це, насправді, така процедура, якби є в деяких країнах, і, власне, ми з нею писали. Тобто, дивіться, ми забезпечили те, що людина, вона не має проблем з криміналом, вона не має проблем зі здоров'ям, вона отримала зброю в одному місці, і не треба 200, я не знаю, там, витратити купу часу і оббігати купу установ. Але ми забезпечили, злочинець не отримав зброю, психічно хвора людина не отримала зброю. Є запитання по особі продавця, чи не забагато? Можна закінчити? Я задам тільки один момент.
ви маєте бути спокійні за, за методологію цього процесу. Бо ми не в якомусь хліві у трьох вигадували усі ці процеси і процедури. Брали досвід найбільш успішних країн, які мають серйозну практику у цьому питанні. Це Чехія, це Швейцарія, це Сполучені Штати Америки. Брали досвід, в тому числі зважали на негативний досвід. Тому що, ви знаєте, є певна історія окремих штатів, в США, наприклад, де від цієї норми закону відмовлялися. От, тому, звичайно, сприйняти цю новелу в чинній культурі національній от, і чи в чинній, в чинному законодавстві дуже важко. Але держава повинна все-таки дорослішати. І відносини держави з людьми, з народом своїм теж повинні все-таки ставати більш змістовними і взаємовідповідальними. А це дає до питання про 18 років, це є до питання курсів і приватних лавочок. Наше завдання, що в країні практика приватних лавочок взагалі ну, перестала існувати. Ну, щоб ми не допускали навіть в думках про те, що хтось, хто має свідоцтво про державну реєстрацію, коли держава регламентує діяльність тієї чи іншої юридичної чи фізичної особи, ну, був юридична діяльність, яка була юридично нікчемною. Ну, просто цього не повинно бути. Не повинно бути приватних лавочок і приватних нелавочок. Все повинно працювати в рамках закону, відповідно до закону. Ну, принаймні, така є позиція. Ну, я розумію про реальність, яка є сьогодні. Але якщо ми будемо будувати майбутнє країни, спираючись на ту реальність, яка є сьогодні, і навіть не сподіваєш на те, що завтра відбудуться якісь фундаментальні зміни в цих питаннях, і ми будемо ставитися до цього як до вироку, тоді можна, в принципі, зараз вже розкреслити країну на 25 народних республік і покинути її розривати там різним країнам. Сергій знову апокаліпсис. Я додам одне. У Сполучених Штатах, до прикладу, купівля пістолету займає, знаєте, скільки? 7 хвилин. Людина прийшла в магазин, це не то, що це не виглядає так. Дайте мені, будь ласка, молоко і пістолет. Ні. Це людину перевірили по базах, що вона дійсно адекватна, вона не має проблем з криміналом. Внесли інформацію про цей ствол до баз даних, видали людині пістолет. Вона пішла. Як вона би ви щаслива. Не ускладнювали процес, дивіться, ви не зможете добитися. Ну, я власник всієї, ну фактично, в мене є якби гладкоствольна, нарізна, травматична зброя. Тобто, і я проходжу ці процедури що 3 роки. Тобто, ну у нас законодавство. Таке наразі. І ну, це дуже складно, і втрачається купа часу. Причому всі ці папірці вони пересуваються між підрозділами МВС. Да? Тобто я беру там довідку якусь в МВС, відношу до дозвільної системи МВС, потім іду відстрілюю набої в інститут, ну це як називається правильно, судово експертиз в МВС, і знову це несу в дозвільну систему МВС. Розумієте, це неправильно. Ми не хочемо, щоб Міністерство внутрішніх справ продовжувало годувати оцю нікому не потрібну дозвільну систему. Ми живемо в 21 столітті, є комп'ютери. Може, я не знаю, вони не знають, що є комп'ютери. Знаєте, яка найрозповсюдженіша професія в Україні? Журналіст, який потім в міліції отримує право на зброю. Ну, їх реально дозвіл. Їх реально більше мільйона. Тобто ваших колег реально більше мільйона. Тих, які мають зброю, які її отримали у наслідок того, що мають посвідчення журналіста далеко не існуючих. І... Да, будь ласка. Добре, дивіться, МВС структура серйозна, вже більше 100 років і так далі, зв'язки. А у вас основні функції покладені на продавця, а на розписана зовсім його фігура. Він видає свій дозвіл, має до всіх баз даних. От я з моєї точки зору продавець це звичайний дядька десь там підвальчику, який дістав десь за $200, а хоче продати за 400. Його функція придбати. А як цей дядька дізнається, чи псих людина, чи наркоман вона, і навіщо їй це дізнаватися, якщо їй треба продати? Я ж вам поясню, дивіться. Дякую за питання. Ще раз. Продавець. Продавати зброю в Україні відповідно до цього законопроекту, якщо він буде прийнятий, зможуть фізичні особи, юридичні особи, які отримали ліцензію. Знову ж таки, ліцензійні вимоги до продавця, який він має бути, да? І що він повинен забезпечити. Тепер стосовно наркоманів і ну, всіх решта, да? Тих елементів, до яких ми не хочемо, щоб зброя потрапила. Знову ж таки, він на комп'ютері вводить прізвище і там, не знаю, ідентифікаційний код. І от... Мені все-таки
ну що це? І навіщо це продавці? Навіщо йому вводити щось там в хитрі, якщо... На законі... Навіщо мені, як продавцю, бігати по МВС? Поясніть мені. Я не хочу бігати. Я хочу прийти в магазин і купити далеко, зброю. І вони усі далеко не є власне. Я все-таки базі МВС. Відповім. Що це взагалі продавець має робити? Пусть це робить людина, яка навчає людину зброю. Пусть вона знаходить продавець. І потім вона йде з ним разом в магазин, і вони номер зброї будуть вводити в реєстр зброї, чи як? Ну, дивіться, може так, може не так, ми брали світовий досвід. Як це є? Чекати за обучення, правильно, за ту карту на обучення. Ми ж не знаємо, формально подошло. Ні, є вимоги, вибачте, у нас є відповідальність у автошкіл за ДТП. Розкажіть мені. А чому ви думаєте, що у нас повинна бути відповідальність людей, які вчать зброї? Слухайте, ну дивіться, от ми от зараз говоримо, ми можемо довго дуже довго продовжувати, але проблема не в нашому законі, не в тому, що ви там десь не сприймаєте якісь речі, чи в тому, що, наприклад, Ігор Валерійович хотів, щоб тільки в нього, в його батальйонах була зброя і не було українських громадян. От. А питання в іншому. Питання в тому, що, знову ж таки, той, хто навчає, стрілецький клуб, стрілецька організація, яка навчає. Вона отримує ліцензію. Очевидно, що умови виконання ліцензії мають жорстко контролюватися. І це може бути, і це має бути запорукою, і це має бути передумовою якості надання цієї послуги і вичерпності надання цієї послуги. Саме в цьому питанні. Тобто не треба зараз для того, аби реалізувати конституційне право людей на зброю, намагатися в цей закон Обнять необъятне і впіхнуть невпіхуємо. Скажіть, у вас у багатьох відібрали будівельну ліцензію за те, що у них за проєктом 9 поверхів, а вони звели 2. Дивіться, ми говоримо зараз не про ліви. У багатьох відібрали ліцензію. Почекайте, це учорашня історія України. Послухайте, це учорашня історія України. Учорашня. Якщо ми згоджуємося, що ми живемо в умовах правового колапсу і згоджуємося на ці умови, ну тоді, в принципі, нічого не треба міняти. Тоді треба закривати цю лавочку, яка називається Україна назавжди, да, і виїжджати за кордон. Фактично... Ваші гасла чудові. Я хочу сам жити в такій країні, як ви розказуєте. Ну. Але вона інакша. Так от якраз... А коли... це допоможе і створити інакше. Якщо ми постулюємо, що ми не робимо зміни не відбудуться. Інакше. Ну роздати всім оружие, це ж не понастає. А чому роздати всім оружие? Хтось може купити ліцензію. Про роздати мова не йде. Це маніпуляція, яка часто... Зрозумійте правильно. Якщо в суспільстві з'являється це рішення. Якщо в суспільстві це рішення у суспільстві, за це рішення суспільство несе відповідальність держава і громадяни. І ми з'являється кілька десятків мільйонів зацікавлених людей у тому, щоб ці процеси відбувалися на високому формальному рівні. Кілька мільйонів людей зацікавлені у тому, щоб не було приватних лавочок, які дають неякісні послуги навчання, бо усі ці люди розуміють залежність від якості навчання, свого життя від цієї якості навчання. І порядку в країні від цієї якості навчання. От і все. Друзі, давайте так. Хто, останнє запитання, тому що мушимо закінчувати. Да, будь ласка. Ви кажете, що через Дмитро Кулюк та ДРТРК. Через рік, якщо влада нічого не зробить, буде нове повстання. Біля... Ну, це до Сергія. Це моє переконання. Припустимо, так. А наскільки швидко ви хочете прийняти цей законопроект, якщо ви хочете ще його повністю обговорити, а питань навіть тут вже є дуже багато? Ні, є страхи. Тут питань немає. Є страхи. Є питання? Ні, питання очевидно, що є. Є просто фобія від чогось нового в країні. В умовах, коли ми не бачимо, чесно кажучи, яких серйозних змін, зрушень там, в питаннях, знову ж таки, боротьби з корупцією, наведення порядку, там, соціального діалогу в уряду з людьми і так далі. Тобто, ну, очевидно, що такі питання виникають. Це нормально. Зараз би ми розглядали якесь інше питання. У вас так само було багато, серйозне інше питання, так само було багато запитань. Але ми намагатимемося зробити це максимально швидко. Максимально швидко. Ми бачимо сьогодні по реакції, яка є в соціальних мережах, в комунікаціях нашої групи із іншими асоціаціями, із іншими зацікавленими громадянами, бачимо велику інтенсивність дискусії. Так само серйозна інтенсивність дискусії в парламенті.
парламенті. І я переконаний, що це буде запорукою все-таки інтенсифікації процесу прийняття цього рішення. Ну, оце це зараз дуже головне. Знаєте, скажу вам наступне. Я як перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики, зайнятості і пенсійного забезпечення зроблю абсолютно все, щоб захистити людей від реформ Арсенія Петровича Яценюка. І я вважаю, що має бути прийнята соціальна доктрина в країні, має бути модернізовано соціальні стандарти і має бути усвідомлено, що порядок реформ має бути дещо іншим. Спочатку олігархи, корупціонери, прокурори, судді, а потім кишені простих людей. Але я думаю, що якщо в першій частині буде ефективно зроблена робота, то державі не треба буде залазити в кишені простих звичайних громадян. Давайте на цій оптимістичній ноті закінчимо нашу зустріч. Да, дякую всім.